Добрий вечір. Це вечірній тепловізор. Попри те, що ми в день, але тепловізор вечірній. У нас в гостях співкоординатор руху опору капітуляції Мирослав Гай. Мирослав, привіт. Добрий вечір. Слухай, був вчора на заході, небачений розгул демократії в країні, хочу сказати. Ну, тобі. Так. Кілька маршів, кілька когорт. Більше 300 заходів по всій Україні. Те, що стосувалося колон, які ходили центральними вулицями міста, окрім колон і заходу по Марківу, було ще два марші, виходить. Питання перше. А чому, це не наш. Чому це не було єдиним дійством? Чому було кілька маршів? Ну дивись, велися консультації, але не змогли домовитися з приводу формату маршу. От, рух опору капітуляції, він взагалі проти радикалізації наразі, принаймні на цьому етапі. І ми ж об'єднуємо зараз довкола себе абсолютно різних людей. Це переважно і дипломати, і юристи-міжнародники, колишні політики, громадські діячі. І, в принципі, 6 жовтня ми вивели на Майдан 20 тисяч людей. Це навіть більше, ніж було вчора. От так ти показував на еспресо. Ну, дуже оперативно, швидко і все сказали. Найголовніше, що ми передали своє звернення і ВІЧі постановило терміни. І ми передали звернення до президента. І підписати цього звернення достатньо відомі люди. Це і Володимир Василенко, і пан Гриско, і пан Безсмертний. Там багато. Учасники 1 грудня. Скільки ви вивели вчора людей? Ой, ну у нас акція розпочалася спочатку біля Офісу Президента. Ми поклали 145 цеглин як символ кожного населеного пункту, який збирається здати команда Зеленського. Ну от, така вийшла цегляна стіна, достатньо пристойна. От, а потім приєдналися до маршу, ну ми ж не налічуємо більше 13 організацій, тобто ми не забороняли нікому йти. Але й не закликали. Я, наприклад, пішов перейтися, побачитись з побратимами. От, це однозначно важливо брати участь взагалі в загальних акціях протесту проти капітуляції. Хто б їх не організовував. Просто дійсно я побачив, що є не те, що непорозуміння, дуже складно домовляються між собою люди. Свобода окремий марш організувала. Ось в мене питання, тобто два марші, так, будемо називати їх. Ви почали рухатися о 16:00, якщо я не помиляюся. Перший марш, який почався раніше, за кілька годин, хто входив до складу? Це Свобода. Це тільки Свобода. Свобода. Переважно і ветерани там були, і люди, які підтримують їх, і які зголосилися. Принаймні, ти, кого я бачу, там дуже пристойні люди були, так що. Ти сказав, власне, що підкреслив, що рух опору капітуляції стоїть на позиціях ненасильницького спротиву. Ну, звичайно. Хто стоїть на позиціях насильницького спротиву? Я не можу сказати, що зараз у нас є сили, які прямо пропагують насильство, і ні в якому разі. Ну, чесно кажучи, після Майдану мене навряд чи можна насильством там сильно на вулиці залякати. От я розумію, що воно може бути тільки відповіддю на ті чи інші правозаконні, незаконні дії з боку, наприклад, влади. От вона ж в варіанті Майдану це було побиття студентів. От тут я сподіваюся, до такого не дійде. От тому що, в принципі, ми всі бачили повідомлення в соціальних мережах про те, що не маються тітушки. Але я так розумію, вони просто стояли у бабіч дороги і хлопали в долоні і кричали дякую, тому що навряд чи у будь-якої сили вистачить грошей найняти таку кількість тітушок, щоб розігнати натовп патріотів, ветеранів в 20 тисяч. Тобто це реально йшла армія. Чому не вдалося домовитися з Свободою? Мені складно сказати. Там багато учасників були в переговорах. От зараз, то на твою думку, що основна причина? Ну, по-перше, ми ж всі основні наші вимоги не виходити зараз під політичними прапорами. І вони йшли саме під політичними прапорами своєї партії. Я думаю, що це основна причина. Тобто люди хочуть
Ну, це природньо, це нормально, я не засуджую. Вони хочуть в першу чергу позиціонувати себе як політична сила. От, я думаю, що це наразі не на часі, тому що всі політики наразі намагаються присвоїти до себе саме рух супроти капітуляції, а це дуже часто роз'єднує людей і дає приводи для пересудів, хто що там, от як були намагання звинуватити, що марші проплачені, хоча це не так. От, це не просто неможливо проплатити таку кількість людей. Це, ну, ті, хто взагалі хоча б колись брали участь в акціях протесту, вони просто знають, як це відбувається, що це не проплачені протести. А от проплачені протести, це от, я скажу, наприклад, це влада в місті Золотому звозила через місцеві органи влади людей, які нібито за відвід військ. І це була невеличка купа людей. З них були і місцеві, нормальні люди, але ініціаторами однозначно були проплачені. І от зараз, сьогодні під Офісом Президента був дуже малолюдний мітинг за підписання закону, який буде змушувати ФОПи встановлювати касові апарати. І це вони, знаєте, так намагаються протидіяти тим ФОПам, які повиходили. Ну, відзняти, зараз, взагалі, показати по телевізору, звичайно, цього достатньо. Цього достатньо. Так, але це і працює. У випадку маршу проти капітуляції це ніколи не вийде, тому що такий великий виходить, ну, велика кількість людей така виходить, що просто вони не змогли б жодними акціями перебити. Просто їх море змітає і все. Окей, те, що стосується вашого маршу, ви йшли спільно з національним корпусом. І ми як організація, як рух, це не було саме завдання року, ну, руху опору капітуляції, іти, тому що ми не були організаторами, співорганізаторами саме цього конкретного маршу. Ми організовували протести 6 жовтня, от коли вийшов навіть більш, скажімо, людний Майдан, коли було віче всенародне, і там просто озвучили свої позиції, і разом з людьми порозмовлявши, навіть проголосували за певні пункти звернення до Зеленського. А тут нам просто будь-які активісти ми дозволили, будь ласка, хто хоче, беріть участь, ідіть з побратимами, ніхто не забороняє нікому, це демократична країна. Склалося враження, що, по-перше, національний корпус, він був з прапорами, а це політична партія, і я запитаю тебе, чи не склалося в тебе враження, що це акція національного корпусу? Я не можу сказати, що це акція національного корпусу, тому що я знаю, що там різні люди були в організаторах, там, наскільки я знаю, справи громади, демаріанці, але вони йшли без прапорів. Я думаю, що це нечесний прийом, коли будь-яка політична сила намагається присвоїти собі протест. В принципі, я не знаю, ми саме це одна з причин, чому ми вирішили не виходити як організація, як рух опору, як комітет на цей марш, і не виносити свої прапори через що? Через те, що, ну, ми проти партійної символіки. Будь ласка, хай йдуть НГО, хай йдуть організації, хай йдуть, до речі, кожна партія має некомерційну організацію. От, будь ласка, можете йти. Ну, це нормально. Наразі робити це як політичний піар, я не думаю, що це дуже грамотно і правильно, тому що це дуже справляє нехороше враження і на іноземних партнерів, і на суспільство. Тобто, тим не менше, Азов це зробив. Виходить, що національний корпус порушив домовленості? Ми ж з ними не домовлялися. Я ж не знаю, про що домовлялися вже наприкінці організації цього маршу люди. Можливо, вони домовилися, що тільки Азов буде виходити з цими прапорами. Ось в цьому другому марші був рух опору капітуляції, організації, які до нього входять, був національний корпус. Хто ще? Ну, там була справа громад, наскільки я знаю. Я бачив спільну конференцію ЄС. Ми, до речі, ж не були на конференції з приводу організації цього маршу. Тому що вже зайняли дуже конкретну позицію, що ми проводимо акцію в 12-й годині. Разом з мешканцями, до речі, міст на лінії розмежування. І з мешканцями Донбасу, вони у нас були як спікери. Все це відбуватиметься без політичних якихось гасел.
А потім, хто бажає, може доєднатися. Тому я знаю, що там були ЄС, право громад, національний корпус. Ну, в принципі, більшість з тих людей, хто брав участь в організації, це прекрасні, нормальні люди. Який основний меседж ось цього маршу до влади? Так всі мають зрозуміти, що протестна ситуація, вона назріває. От, протести будуть більшитись. Коли ми починали протести, що в серпні місяці у нас виходило по 300 людей, потім по 1000, потім 2000, потім 5000. Зрештою, ми вивели на вулицю 20 тисяч. Якщо влада не дослухається до лідерів думок, до громадських діячів, до відомих дипломатів, до ветеранів, до волонтерів, до представників громадських організацій, до народу, умовно кажучи, до активної частини будь-якого суспільства, то вийде мільйон. Станом на сьогодні. І об'єднаються, до речі, ті, хто проти ринку землі в тому форматі, в якому його пропонують. Тут охочих буде багато. І ФОПи. Тобто вже, вони вже зачепили і почали зачіпати всі верстви населення. Тобі не здається, що політика влади, перші її кроки, вона спрямована якраз на конфронтацію з найбільш протестно-активними групами. Це ветерани, це підприємці. Я поясню, чому це сталося. От, якось це дуже свідомо виглядає. Ні, це не свідомо. Це випадково. Ні, це навіть не випадково, це закономірний процес. Що відбулося? Тобто підігрівають найбільш протестно-активні групи. Ще під час виборів пан Богдан в офісі президента, вважає, що це мій інсайт, заявив, що йому чхати на будь-яких волонтерів і громадянське суспільство, самі справляться. Тобто вони не настільки були впевнені в своїй перемозі, що вони навіть не хотіли домовлятися ні з ким з приводу якихось совмісних дій, чи якихось планів, чи порад. Потім, коли вони прийшли до влади, в театральному мистецтві або взагалі в мистецтві це називається зоряна хвороба. Вони зрозуміли, що їм для прийняття рішень ніхто не потрібен. Вони можуть одноосібно поміняти всі міністерства, зробити будь-які реформації, які їм потрібно, як завгодно перерозподіляти кошти. І на виділення 28 мільярдів на РНБО показало, що ось так вони роблять просто. І відповідно, вони думають, а нащо нам з кимось радитись, там якісь повзують смерди, якісь експерти, якісь колишні політики, якісь дипломати. Нащо нам з ними? От, подивіться. Яку групу впливу представляє Богдан? Ну, це Коломойський і Азаров. Нагадаю, що він був в уряді Азарова і Януковича, і він був один з тих юристів, які займалися відміною, фактично, підписання євроасоціації. Тобто це група, абсолютно проросійська група, яка за гроші готова зробити будь-що з країною. Їм яка його мета, яка його роль в оточенні Зеленського? Мені складно сказати, яка його мета. Я бачу, що ця людина достатньо підступна. Це вже видно, що він і не вихована до певної міри. Його заява з приводу того, що протести проплачені, це ж абсолютно хамська заява, абсолютно в стилі Януковича, абсолютно. Таке враження, що вона повернулася 13-й рік повернувся. От. Він отримав найвищу нагороду від Азарова під час Революції Гідності, я перепрошую. Найвищу урядову нагороду. Проти Революції Гідності. Його завдання дуже конкретне – просувати ті завдання, які перед ним ставить Коломойський. Наразі вже ми бачимо, що вони повернули Портнова, тобто відповідно. А Портнов – це теж людина, яка була при владі Януковича. Портнов останнім часом з Відня пише свої офензиви в адресу вже нинішньої влади. Будемо говорити про це додатково, про Портнова, про цю групу. Хотілося б по протестах коротко закінчити. Відповідно, ми бачимо, що він зараз іде планомірно на захоплення, узурпацію всієї влади. Він представлений до Зеленського, він фактично є... Знаєш, його не дарма називали, знаєш, як сірим кардиналом або таємним радником. Навіть порівнювали його, що він частіше буває з ним на офіційних прийомах, ніж першій леді. От, і ми бачимо, що він саме конфлікт Богдана і Данилюка, нашого секретаря РНБО, він був дуже публічний, і Данилюка фактично ушли.
Тобто ми бачимо, що Богдан – це така буде одіозна фігура, яка зараз бореться за все більший політичний вплив. І я думаю, що він дискредитує президента і взагалі офіс президента як такий. Тому, він стає токсичним. Він давно не стає токсичним, він супер токсичний. Окей, будемо зараз говорити про Богдана, тому що це важливо в контексті того, хто грає цю заполісну пісню по перемовинах з Росією. Рух опору капітуляції – одна з наших вимог, яка не обговорюється. Це звільнення Богдана з посади. Він підпадав під закон про люстрацію. Реформу зміни адміністрації президента на офіс президента, вона була зроблена спеціально під Богдана, тому що він не міг би очолити адміністрацію президента, тому вони поміняли норми і фактично зробили під нього окремий офіс. Так, будемо зараз говорити про нього. Це ж обман. Стосовно політика, мистецтво обману, на превеликий жаль. Війна теж. Мирослав, західні ЗМІ детермінували вчорашні протести як протести ультраправих. Давай уточнимо. Це зробила газета «Гардіан». Окей. От журналіст газети «Гардіан» не писав заголовок. Це підхопили, тобто це є багато. Але «Гардіан» без відома журналіста поміняла заголовок, поміняла контекст. Вона поміняла просто протести проти капітуляції на протести ультраправих. Окей, ти будеш сперечатися з тим, що Білецький був, дивися, єдиною впізнаваною особою. Я абсолютно згоден, що Білецький був єдиною впізнаваною особою, але треба зазначити, що під тиском громадянського суспільства газета «Гардіан» прибрала цей заголовок і поміняла. Окей, для руху опору капітуляції, для держави, чи є проблемою те, що ці протести набирають дедалі більшого ультраправого забарвлення? Я скажу так, це є проблеми для країни в першу чергу. От якщо в світі будуть сприйматися протести проти капітуляції як ультраправий протест, це не так. Протест об'єднує абсолютно різних людей. Там є і ультраправі, є помірковані, є абсолютно ліберальна частина, її більшість, частина суспільства, яка виходить саме тому, що вони вбачають загрозу зараз національним інтересам держави. Руслан, вибач, я тебе переб'ю ще раз. У мене складається враження, що вчорашні дії Азова і Білецького національного корпусу були направлені саме на це, свідомо, щоб це виглядало як вони протест національного корпусу. Вони намагаються пропіарити і очолити цей протест. Але як ми бачимо... І він тоді виглядатиме як ультраправий можливо, протест. Можливо, я з тобою згоден, апріорі. Але для них це зараз не важливо. Вони намагаються очолити протест, але це нормально і природньо для будь-якої політичної сили. А вони це хто, якщо детальніше, національний корпус? Ну, національний корпус і політики, які стоять за національним корпусом. Це хто? А я не знаю. І ти не знаєш. Зрозуміло. Окей. Чи склалося в тебе враження, зокрема, після попередньої акції, яка передувала прес-конференції президента, що вас почули? Ми можемо порівняти акцію 6 жовтня і 14 жовтня. Ну, по-перше, 6 жовтня було 20 тисяч людей. І вона була більш органічна? Це теж була органічна, тому що дуже багато людей приїхали не ставати під конкретні прапори, а саме подякувати захисникам. Да, просто виходить, що їх під ці прапори поставили. Це інша річ. Але просто згадай, як було 24 серпня, і це дуже схоже за посилом акції. Тобто фактично це був рух. Те, що з'являються політичні прапори, це просто говорить про те, що політичний процес в Україні набирає все більшого оберту. Політики побачили, що є велика кількість людей, які готові виходити, і, звичайно, вони будуть намагатися очолити. Завдання просто здорових сил патріотичних не дати їм це зробити. Хай стають поруч, не питання, це інша річ. Але ні в якому разі ні у кого не вийде відібрати право на протест і сказати, що це тільки ми робимо і ми. Оце помилка. Хто з оточення президента комунікує з рухом опору капітуляції по цих питаннях? Ніхто. Ніхто. Вас не чують? Звичайно, така річ у тім, що ти маєш зрозуміти, що протести почались після того, як були зустрічі з офісом президента і з абсолютно різними людьми.
і передавалася їм і комюніке, і 2 жовтня була підписана заява, викладена в публічний простір. На комунікацію ніхто не виходить. Але це вогненебезпечна тактика з боку влади. Ну так вони це зараз вже почали розуміти. Вони потроху, ми бачимо, що вони виходять з різними учасниками протесту і думають, що таким чином вони зможуть розколоти протест. Це ти про Гончарука? Ну, наприклад, але цього не вийде. А як ти оцінюєш цей похід на тусовку Сокири Перуна і ветеранів? Ну, вони хочуть показати, що вони хороші, що вони за людей, за народ, за що вони підтримують конкретні там осередки чи людей. Ну, виглядало це, як мінімум, несерйозно. Зараз за народний народ України. Так. Окей. За Перуна. Чи є ознаки того, що влада почула? Ні, немає. Таких ознак немає. Я думаю, хто б що не казав, те, що Білецький дав 10 діб. Насправді, я думаю, що реакція навіть на ці 10 діб з боку Зеленського ніякої не буде. Окей, який план дії руху опору капітуляції, якщо ситуація розвиватиметься? Дивись, ми наразі зараз ведемо перемовини з різними абсолютно силами. І з Азовом, до речі, і з Нацкорпусом, і з Свободою, і з, зараз хочемо, щоб знову поновити справу, громад у нас були консультації, будемо з усіма політичними силами, які є в парламенті, говорити про те, що потрібно об'єднуватися всім разом. Це перше. Всім взагалі. Всі це мають бути і праві, і ліві, і центристи, і ліберали, і ветерани, і волонтери, і дипломати. Всі. Це перше. Наступне, що зараз ми робимо, це фактично ми формуємо план дій, так званий план України, а не план Штайнмайера. На відповідь план Штайнмайера нам в цьому допомагають, знову ж таки, досвідчені дипломати, громадські активісти, підключився знову ж таки Роман Безсмертний, який всі 5 років фактично був дотичний. Роман Петрович без перебільшення є фахівцем. Да, він фахівець. То це фахова група, вони зараз фактично формують цей план, який можна дати на розсуд суспільству, довкола якого можна буде об'єднати взагалі всі здорові сили. По-друге, ми потроху починаємо комунікувати з різними амбасадами, роз'яснюючи їм реальну мету протесту і те, що це не правий радикальний протест, а що це загальнонаціональний протест проти конкретних дій влади. І ми просимо, не підштовхуйте українську владу тими чи іншими заявами до кроків, які можуть викликати просто мільйонні мітинги. Якщо нам ми не будемо почуті, то ми будемо виводити ще більше людей. В результаті, я впевнений, що об'єднаний протест виведе мільйон на вулицю. І це буде та сила, з якою ніхто не зможе не рахуватися. Яка кінцева мета? Ну, кінцева мета, звичайно, в першу чергу, зупинити те, що зараз відбувається, то точно унеможливити будь-яку капітуляцію і будь-які мирні перемовини виключно на умовах Кремля, будь-які політичні рішення щодо окупованих територій на умовах Кремля. От, і запропонувати владі такий план, який би був для них прийнятний або прийнятний для України, от, який би допоміг або означив би шлях виходу з цієї складної ситуації і показав, яким чином можна вирішити глобальні питання. А глобальне питання – це виведення російських військ з окупованих територій. Який план дій ваш? Який цей шлях вирішення ситуації? Зараз розглядаються різні варіанти і вплоть до нових санкцій. Це ж має бути розроблено пропозиції по новим санкціям миротворчим військам на Донбасі. Введення миротворчого контингенту. От. Але я не хотів би про це говорити, поки він не буде виписаний, кристально вивірений юристами, зокрема юристами-міжнародниками. От. І коли можна буде сміливо казати, що дійсно, дивіться, це фаховий документ, який не соромно, його можна обговорювати, але його вже не соромно покласти на стіл жодної дипломатичної місії в Україні і самому президенту. Окей. Те, що стосується груп впливу, які борсаються між собою всередині України і російських впливів на ці групи, зрозуміло, Богдан, Портнов, Коломойський.
одна історія. Про їхні зв'язки з росіянами цих людей. Тобі щось відомо? Що відомо про зв'язки, наприклад, Коломойського з росіянами? Портнов, він взагалі афілійований з росіянами. Це він був ідеологом цих законів, диктаторських законів. А це фактично під копірку зняті закони, які зараз Росія дуже поступово вводити свої території. Фактично, в чому одна була з помилок Януковича, в тому, що вони ці диктаторські закони, вони їх прийняли похапцем. А Росія, вона обрала іншу тактику, вона лягушку варить повільно, мається на увазі російський народ, і вона всі ці закони вона вводила дуже поступово, непомітно, ці заборони зібрання, заборони одиночних пікетів, от потроху. От з Коломойським там все зрозуміло. Це ж він через Гереса проштовхнув поправку до закону про енергоринок України в вересні. І фактично уможливив закупівлю електроенергії в Росії. Зараз Коломойський, він став просто на центр енерго, на фірми, які, і державні контролюють фірми, які займаються закупівлею. І він почав закуповувати електроенергію з Росії, чого не було, ми ж припинили закупівлю. Тобто Коломойський грає в дудку росіянам, навіщо це йому? Ну, в першу чергу, гроші. От, тому що йому йде дешева енергія для його феросплавних заводів. Тобто мова йде, окрім грошей, про втрату до держави, а по-друге, в буквальному розумінні. Ти знаєш, я думаю, що на Коломойського багато є чого і у ФБР, про це вже неодноразово писали. Я думаю, що його підприємства, його взагалі стиль ведення бізнесу, він не в сучасному світі не конкурентно спроможний. От. Ну, він не, тобто, якщо він вийде у великий світ за тими правилами, за якими він грає, то він просто сяде там. Просто він у 2014 році, захищаючи свій бізнес, так говорять, да, займав позицію, яка співпадала з державними інтересами. Чому так перемінилося? Я думаю, що тут був і особистий конфлікт з Петром Олексійовичем і його бажання. Він вважає так, що раз він вклав в оборону держави невеличкий відсоток, да, своїх, то він має в 100 разів більше відсоток забрати собі. Тобто звідси і відмив гроші через Приватбанк, вони відмили, і потім звідси і вливання з держави в Приватбанк мільярдів просто, мільярдів грошей для того, щоб врятувати цей банк. Він же ж просто ці гроші вивів за кордон. Потім зараз, от сьогодні Приватбанк виграв апеляцію в Лондонському суді проти Коломойського. Тобто, якщо так, знаєш, стульчик та шатається. Да, а стульчик та шатається. Відповідно, Коломойському, на мою думку, ловити на Заході нема чого. Тобто Євроасоціація і Євросоюз, якщо Україна входить в Євросоюз, лавочку та прикриває. Угу. Тому що доведеться грати по європейських правилах. А по європейських правилах він буде банкрутом. Там не вийде такі махінації, як з Приватбанком тут робляться. Відповідно, найліпше, якщо Україна залишиться ось таким пострадянським олігархічним анклавом, або взагалі війде в Російську Федерацію, і, можливо, він сподівається, що він зможе переграти російську мафію. Я в цьому дуже сумніваюся. Окей, які групи впливу сьогодні воюють проти Богдана? Ой, ну я думаю, що це і Данилюк. Я думаю, що взагалі... А Данилюк — це яка група впливу? Його важко назвати самостійним гравцем. Ну, він не самостійний гравець. От, мені складно зараз, знаєш, казати ті речі, які ми всі можемо прочитати в телеграм-каналах. Це ж не фаховий експерт. Портнова, зокрема, да. В телеграм-каналі. Так. Зокрема, у Портнова каналі. Ну, фаховим є бізнес-зв'язки, економічні інтереси. Наприклад, Данилюка... з Ахметовим, з тим самим. Ну, теж, знаєш, сказати, що зараз Ахметов програє Коломойського, ну, до певної міри це так. От, до певної міри це так. Але просто я тобі одразу скажу, що зараз Богдан настільки небезпечний став, що я б на місці Зеленського навіть побоявся б не за ігри Коломойського з Ахметовим чи Богдана з Данилюком, а взагалі за власний якийсь статус і власні позиції. От.
Тому що ті дії влади, які зараз вони впроваджують, вони ж його підводять під монастир. Вони уїдуть, вони втечуть. А залишиться хто? Зеленський у розбитого корита. І залишаться ті сотні депутатів, десятки депутатів, які з них нікого стали чимось, яких привели тільки для того, щоб вони дуже швидко прийняли ті непопулярні рішення або рішення, які вигідні для, в першу чергу, Коломойського. Ну, от, зрозуміло. Які фактично приведуть країну. Не, воно просто, ми йдемо в прірву зараз. Окей, Мирослав, ще один доконаний факт. Валерій Хорошковський повернувся в Україну. Навіть за повідомленнями в відкритих джерелах була дана команда ремонтувати йому кабінет на Банковій. Чи є в тебе інформація, чим займається Валерій Хорошковський в оточенні Володимира Зеленського? Я думаю, він буде претендувати на СБУ. Знову. От. Але в першу чергу, я думаю, що вони і зокрема, і лобіювати російські інтереси. Ну, але це просто, очевидно, призведе до чергових вуличних виступів і радикалізації протесту. Все до цього йде. А питання, чи Росія не хотіла б, щоб радикалізувалися протести так, в Україні? Так що, виходить, за команда все ж таки робить все для радикалізації ситуації в суспільстві усвідомлено, тому що я не думаю, що вони роблять усвідомлено, але ті люди, які штовхають на ці кроки, вони якраз усвідомлюють, що це приведе. Це Богдан, я так розумію. Ну, це пан Богдан, це Портнов, зокрема. Вони фактично виконують доктрину очільника Генерального штабу Валерія Герасимова з організації контрольованого хаосу. Тобто і тут росіяни зацікавлені виходити в громадянській війні? Звичайно. Якби вони були не зацікавлені, вони припинили б обстріли наших територій. Подивись, Зеленський прийшов до влади, кількість обстрілів виросла в 5 разів. Окей, якщо Зеленський не піде на план Путіна, який більш відомий, як план Штайнмаєра, ну, по-перше, Росія, як росіяни себе поводитимуть? По-перше, Росія готується до регіональної війни. От вона готується до війни і до ще більш масштабного вторгнення в Україну. От, відповідно, ми бачимо, що на цьому тлі вони зараз будуть намагатися внести радикалізацію протести, які відбуваються. Якщо їм цього буде мало, влада буде йти до ще більш не популярних дій. От сьогодні що вартувала заява Пристайка, що він заявив? Він сказав, що обирайте, або ми забираємо пенсії, субсидії у всіх, і тоді вкладаємо всі гроші в оборону замість відсотка 30% і проводимо примусову мобілізацію, воєнний стан, там, і переходимо. Ну, тобто це просто шантаж. Або фактично здаємо суверенітет, але у вас будуть пенсії, заробітна платня і мир. Тобто, фактично, він каже, або обирайте, хочете або їсти, або і тоді йдіть в Росію і здавайте всю Україну. Або ми заберемо у вас все, якщо ви скажете, і тоді будемо воювати. Ясно, що це маніпуляція. Воювати вони не збираються. Про це неодноразово заявив Зеленський. Однозначно, це шантаж фактично. Це намагання зараз зіштовхнути різні категорії громадян, зокрема у пенсіонерів визвати недовіру до Збройних сил України, звинуватити їх у всіх смертних гріхах. І фактично вони зараз працюють на виправдання відбору коштів у армії. Вони про що кажуть? Ми кажуть, і здачі суверенітету. Вони нам пояснюють, що ми інакше не можемо і не вміємо. Тобто, якщо такий нелюбимий Порошенко зміг все ж таки посилити армію, зробити так, щоб 7 кварталів поспіль зростав ВВП, і хоча б мінімально виростали пенсії та заробітна платня, і при цьому ми тримали лінію оборони і звільнили 2/3 окупованих територій і більш-менш успішно протистоїмо другій армії світу, то ці одразу сказали, що зливайте воду. А воду зливати ніхто не збирається. Спасибі. Дякую. Наснаги за твій час.
Власне, війна, традиційно, нагадуємо, завершується в два способи – перемогою або поразкою. На перемогу ми працюємо у вечірньому тепловізорі, і перемога буде. Це був Мирослав Гай, і я дякую. І ми щовечора продовжуємо нести тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.